Олексій Гетьман далі готовий долучитися до нашого марафону. Військовий експерт і ветеран російсько-української війни. Пане Олексію, вас вітаю в нашому ефірі. Дякую, що прийшли. Доброго дня. Попрошу вас прокоментувати, мабуть, заяву Столтенберга, який сказав, це генсек НАТО, який сказав про те, що Росія готує нову хвилю наступу. Ось з попереднім спікером ми теж говорили на цю тему. Він каже, що так, ця хвиля може бути. Наступу мається на увазі, поки що невідомо, про який напрямок йдеться і де це може статися. Як ви вважаєте, чи це відповідає дійсності, і Росія дійсно готується до нового наступу? Коли він може статися і де? Ну, ви знаєте, вже багато було розмов про те, що Росія, враховуючи ту кількість свіжомобілізованих людей, все ж таки, ну, вона не просто так мобілізує, вона планує зробити наступальні дії. І ми прогнозували, що це може відбутися, ну, Інститут дослідження війни американський про це казав, або в січні місяці, то є в сьомому місяці, або вже в лютому. Потім була інформація про те, що вони планують це зробити вже в квітні, а може навіть в травні, тобто коли вже буде сухий ґрунт. Тому казати, що вони просто так мобілізували людей і підтягують їх до нашої лінії фронту, ну, зрозуміло, що вони це роблять з якоюсь метою. Навряд чи вони планують просто перейти до активної оборони, тому що розуміють, що наші Збройні Сили все одно будуть їх контратакувати. Вони так дійсно, є така інформація, що вони планують наступальні дії. Де вони можуть відбутися? Ну, багато розмов йде про те, що це може бути з боку Білорусі. Але у Російській Федерації зараз покращились логістичні умови чи логістика по перекиданню великої кількості своїх збройних сил. Тому цілком може бути, що вони поки що в Білорусі ознак якогось масштабного вторгнення немає, але це може бути перекинути війська в Білорусі. А поки що вони зосереджуються на Луганському напрямку. Це може бути атака. Вони почали активні дії на Херсон, на Запорізькому напрямку. Де саме вони планують ці атакувальні дії, ну, невідомо, але треба бути дуже уважним. Вони постійно кажуть, що мета номер один – це захопити Київ. Ну, вони не хочуть його захоплювати безпосередньо з вуличними боями, вони хочуть його оточити, ну, змінити владу, може там Януковича десь викопають, привезуть легітимно, так, умовно кажучи. Тому пан Столтенберг, ну, генсек НАТО, він же не буде просто давати якісь заяви, не спираючись на якісь дані розвідки. Він не каже, що саме, які дані в нього є, але до такої заяви варто прислухатися. Ще, знаєте, пан Столтенберг сказав про те, що не треба зараз недооцінювати, власне, мобілізацію, яка відбувається зараз, так, яка може відбуватися найближчим часом, як то говорив нам пан Резніков, коли каже, що закриють кордони, власне, і всіх покличуть на війну. Як вважаєте, як нова хвиля мобілізації може змінити хід війни, і наскільки вона допоможе росіянам, Путіну, зокрема, виконати поставлені ним цілі? Є така інформація, що з 5 січня... От, власне, цього про це року говорив Резніков. Так, ви так вважаєте, є підґрунтя от саме до цієї дати, що саме цього дня закриють кордони в Російській Федерації? Ну, так. Я думаю, що підстави є. Ну, в нас теж працюють наші розвідники, вони працюють і всередині Російської Федерації. Ну, це звичайні, зрозумілі речі. Так, на жаль, їхні розвідники працюють в наших певних структурах. Тому, якщо така інформація прийшла, і пан Резніков, це ж все ж таки міністр оборони України, він же не може казати якісь речі просто так. Тобто, скоріше за все, така інформація є. Чи допоможе це Путіну зробити якийсь перелом у цій війні? Ну, дивіться, для того, щоб зробити якісь дійсно повномасштабні наступи, потрібно не просто велика кількість людей, бо люди з звичайною стрілецькою зброєю, вони не є великою перешкодою для наших чи будь-яких збройних сил. Вони мають бути забезпечені певною кількістю гармат, певною кількістю БТР та БМП, певною кількістю танків. Ну і так само, звісно, набоїв до цього озброєння. Поки що навіть та кількість людей, яку вони планували залучити, це 200 тисяч, зараз ці цифри змінюються, там вже кажуть про мільйони, то 200 тисяч – це приблизно 95 мотострілецьких полків Російської Федерації. І для того, щоб їх забезпечити згідно їхньої штатної належності відповідною технікою, їм потрібно приблизно 3 тисячі танків і приблизно 10 тисяч, ну, цим 95 полкам, і приблизно 10 тисяч іншої техніки –
колесної чи гусічної БМП та ПТР. На сьогоднішній день, навіть враховуючи їх стратегічні склади, там, де на консервації знаходиться ця техніка, в такої кількості вони забезпечити не в змозі. Для того, щоб виробити, для того, щоб їх побудувати, новітні зробити, їхня промисловість теж таке зробити не в змозі, тому що по вже позаминулому року їхня військово-промисловий комплекс може виготовляти на рік приблизно 500 одиниць важкої техніки, з них приблизно 250 танків. Навіть якщо вони перейшли на роботу з коефіцієнтом 1,8, тобто 6 днів на тиждень, 12 годин на добу, то вони можуть побудувати не більше 900 таких танків, такої техніки, з яких буде приблизно 450 танків. Тобто для того, щоб забезпечити оці новітні навіть 200 тисяч людей, 95 мотострілецьких полків, їм потрібно для танків 6 років, для іншої техніки 20 років. Може, саме тому Путін декілька місяців тому дав наказ побудувати ще 3 заводи, на яких будуть не виготовляти, а саме ремонтувати ту техніку, яка знаходиться в них на зберіганні. Щодо, наприклад, танків, то на зберіганні в них знаходиться по різним оцінкам від 10 500 до 15 тисяч танків, але по оцінкам того ж самого Інституту дослідження війни тільки 3 тисячі танків можна реконструювати і привезти, поставити в стрій. Хоча вони вже це почали робити, і ці танки багато ми вже знищили. Тому дійсно це велика проблема, велика кількість людей, але це не будуть такі структури, які нападали на нас 24 лютого 2022 року. Це будуть якісь облегчені мотострілецькі підрозділи, тому це дійсно є небезпека, але ще раз, військовий підрозділ, це не просто, ми постійно рахуємо кількість людей, це не тільки люди, це ще й озброєння. Такого озброєння для того, щоб забезпечити повністю ці новітні підрозділи, які вони намагаються зробити, в них такого нема. Але це велика кількість людей, бо піхотні війська, сухопутні війська Російської Федерації, це приблизно 280 тисяч, і ще 200 тисяч, це 71% хочуть додати. Тому що вони зроблять? Мобілізацію, скоріше за все, вони оголосять. Велику кількість людей вони зберуть, але я думаю, що дивно виглядає велика кількість людей без зброї. Може, коніцю якось вони хочуть. Тобто, чи правильно я вас зрозуміла, пане Олексію? Ми говоримо так, що будуть певні рухи там на фронті, але це не буде, знаєте, як велика наступальна така операція. Нема чим. Розумієте? Справа в тому, що та техніка, яка в них зараз є, вони по великому рахунку повністю забезпечені. Хоча в них вже починаються перебої з боєкомплектом, зі снарядами до гармат. Тому що ми нищимо їхні там склади, це окрема розмова. Ще раз, для того, щоб забезпечити ще одні сухопутні війська, по великому рахунку, які вони намагаються створити, майже. Хоча, може, навіть і більше, тому що була розмова вже не 200 тисяч мобілізованих, а там 350 тисяч, якісь розмови про мільйон. Їм потрібно для того, щоб вести бойові дії, їм потрібна відповідна техніка. Такої техніки на сьогодні в Російській Федерації навіть на стратегічному зберіганні немає. Промисловість їх не здатна виготовити стільки техніки, щоб повністю їх забезпечити. Але якась техніка є, скоріше за все, це будуть дуже легкі піхотні підрозділи, з якими теж будуть, коли багато людей навала йде, то це є проблема. Але я думаю, що кількість 200-х, якщо вони полізуть так без важкого озброєння, вона буде швидко збільшуватись. Але це все одно, це є проблема для наших збройних сил, тому що все одно велика кількість людей навіть з автоматами та кулеметами, це є певна проблема. Але ще раз, в них нема поки що, і не поки що, а просто в них нема такої кількості важкої техніки, яка може забезпечити цих людей відповідно. Ще великою проблемою для нас, пане Олексію, є атаки з неба. Ворожі. Не знаю, чи ви в Києві, але кияни відчувають це на собі постійно, так? Та не тільки кияни. Я маю на увазі атака шахедами. Ось чого-чого іранських дронів у Російській Федерації, ми так розуміємо, достатньо, правильно? Є різна інформація, скільки вони їх отримали, і вона відрізняється в рази від дві поставки, 250 і 400, до розмов про те, що вони отримали там більше, ніж майже 2000 цих дронів. Якщо інформація різниця, тим більше з таких більш-менш поважних джерел, то можна сказати, що ми точно не знаємо, скільки вони отримали дронів, але давайте виходити з гіршого, що їх велика кількість. Ці дрони
складають, ну, це певна проблема для, для наших засобів протиповітряної оборони, тому що вони радіолокаційні станції, їх не, ну, вони не, вони розраховані на інші трошечки цілі. Ну, тобто кожна зброя розрахована на певні використання. Для цих дронів це візуальне спостереження, це спостережні пункти, які ми зробили вже по всій країні. І це переважно більшість не зенітно-ракетні, а зенітно-кулеметні комплекси, тому що витрачати ракети на, тим більше великі, якось 300 на дрон, ну, це просто там в три рази більше ракети, ніж, ніж цей дрон. Тому вони збиваються переважно зі стрілецької та кулеметної зброї. Вони постійно розказують про те, що вони хочуть таким чином знекровити нашу енергосистему для того, щоб послабити дії нашої армії на лінії зіткнення, але оці атаки, особливо на Київ, показують, особливо вночі, що йде атака не на, не об'єкти критичної інфраструктури, а саме на цивільне населення, для того, щоб, скоріш за все, досягнути якоїсь політичної мети. Тобто спонукати наших людей на якісь обурення, на якісь протести, тобто розхитати ситуацію зсередини. Я думаю, їм це не вдасться, але вони намагаються це зробити, вони пробують. А чи поділяєте ви думку наших розвідників, які говорять про те, що у Росії залишається потужності, так, і можливості на 2-3 ракетних удари, що начебто в них там і «Іскандери» закінчуються, і «Калібри», і «Хашки». Як це правильно? Це цілком відповідає дійсності. Справа в тому, що це не є великою таємницею, яка кількість в них ракет було на початок війни. Ну, тих самих там «Іскандерів» вони були 900, зараз залишилося біля сотні. Ракета Х-101, Х-555, це далекобійні крилаті ракети, в них залишилось з 444 та 500, залишилось теж трошечки більше сотні, ну там до одиниці порахувати неможливо. Це вже є так званий недоторканний запас, але вони в нього залізли і все одно це використовують. Їхня промисловість може виготовляти, вони теж зараз почали працювати більш потужно, але це не більше, ніж 20 ракет, ну, калібри Х-555, Х-101, тобто не більше отаких далекобійних швидкісних ракет не більше, ніж 40 на місяць. Тобто для того, щоб зробити ще один масовий удар, треба накопичити цю техніку. До того ж, ми збиваємо ці ракети, і в них є, і, ну, номери на цих ракетах прописуються. Це щось на кшталт ідентифікаційного коду людини, по цьому номеру можна вирахувати, коли ракета була виготовлена, з якої партії, ну, і, тобто повністю її характеристика зашифрована в цьому коді. Ми ці коди знаємо, як вони розшифровуються, і ми можемо сказати, що вони вже почали використовувати ракети, які вони тільки що створили. Тобто вони вже навіть той недоторканний запас, вони вже його сильно там, сильно в нього залізли. Ну, тут треба, люди постійно ображаються, що аналітики, експерти кажуть, що залишилось на 2-3 обстріли, а обстріли продовжуються, і невідомо, коли вони закінчаться. Тому тут треба трошечки невеличке роз'яснення. Справа в тому, що ми, коли кажемо на 2-3 масованих обстріли, це мається на увазі саме високоточними ракетами класу, ну, давайте, класу «Іскандер», класу «Калібр». Угу. Таких ракет в них дійсно залишилось на 2-3 постріли. Ну, навіть на 1-2, точніше, так можна сказати. А от ракет не дуже далекобійних, якими можна атакувати наші прикордонні області, ракет типу перероблених зенітних ракет С-300 в балістичні ракети, в них дуже багато. В них їх, ну, як каже пан Резніков, їх приблизно 7 тисяч. Тобто це дуже велика цифра. Тобто такими, це не точні ракети. Такими ракетами вони можуть атакувати прикордонні області. Плюс до того ж було помічено на Київщині, якщо не помиляюсь, уламки ракети Х-55. Ця ракета дуже стара, це ті ракети, які ми колись їм передали за знижку на газ в 98-му, ще не помиляюсь, році, в кількості 575 ракет. Дякуємо пану Кучмі за таку велику далекоглядну дію. Але навіть ці ракети починають атакувати, уламки цих ракет знаходяться на нашій території. Тобто це не точна ракета, це ракета, яка, вона так, теж далекобійна, але вона дуже не точна. Це ще раз підтверджує, що їхні атаки на наші критичні інфраструктури, не треба їх приховувати розмови про те, що це атаки на військові об'єкти, що точечні атаки на об'єкти критичної інфраструктури, це не
вони почали використовувати дуже неточні ракети. Тобто це атака саме на цивільне населення. Вони атакують саме цивільних людей і цивільні інфраструктури, не пов'язані навіть з енергоносіями. Вони стріляють по великому рахунку по будівлях і по жилих місцях, де мешкають люди. Це ще один військовий злочин, за яким доведеться відповідати. Бо по всім правилам, по гуманітарному праву, не можна обстрілювати під час війни цивільні об'єкти, які ніяк не пов'язані з військовими. Тобто навіть ховатись фразами за те, що ми обстрілюємо критичну інфраструктуру, це начебто вони знищують якусь логістику нашої армії, а стріляти неточними ракетами, це вже неможливо виправдати. Будь-яка притомна людина, Організація Об'єднаних Націй, де завгодно, вони це чудово розуміють. Це ще одна терористична атака з боку Російської Федерації на нашу країну. Це точно. Дякую вам, пане Олексію, за цей детальний аналіз. Приходьте до нас іще.